наша громадська організація придумала таку ініціативу, щоб підняти явку виборців. В рамках цього проєкту «Відкриті чесні вибори» ми залучили і журналістів, щоб вони більш свідомо, більш правильно, більш об'єктивно висвітлювали інформацію про кандидатів у депутати. Ми подали таку ідею від нашої організації «МІЦ за професійну діяльність» на посольство США. Якраз тоді був оголошений грант. Наша заявка пройшла їхнє одобрення, і вони нам зробили фінансування. То в рамках цього ми якраз таки і робимо. Яка тривалість цього проєкту? Це одноразовий проєкт чи на багато років? Ні, це одноразовий проєкт, він розрахований на 3 місяці. Однак ми сподіваємося, що він принесе результат на декілька років, оскільки підніметься правова свідомість як журналістів, так і самих молодих людей, виборців і так далі. Тому ми очікуємо, що будуть хороші результати від реалізації проєкту. Ну, йде на Закарпатті, крім Винограда, ми вже провели ці презентації. Ну, поки що ви в нас були першими на рахунок журналістів. Була початкова прес-конференція, на якій ми презентували проєкт в місті Ужгороді. І надалі у нас в понеділок будуть тренінги для журналістів міста Ужгорода, потім ЧОП. І в рамках проєкту ми будемо проводити ще тренінги для студентів. А по найпоширеніших вузах Закарпатської області це близько 20 вузів. Це буде і Хуст, і Іршава, і Тячів, і Цвалява, і знову ж таки Виноградово, Ужгород, Мукачево, Берегово і так далі.